красотуля сидеть. Ну що, привіт всім, поважані мої глядачі. Давно не був я на каналі, бо не ходив в ліс. Зараз вирішив з'їздити, походити пару годин. Ось залез на древо погойдаться. І гляжу туди і нечто зауважив. Ну що, подойдем, побачимо. Ще погойдаємося на таких жердях. Все, зараз подойду, побачимо, що там. Ось такі завали. Залез ще вище і там стояв. Тримався. Де там що лежить? Зараз. Подойдем. Побачив, що тут олені були. Крутили, ось гризли. І ось такий ось рожок. Супер! Класс! Ось где-то ось сюда. Раз, два, три, 4, 5, 6. На 6. Так само правий. А поїхав я походити, пошукати до пари того. І ось, побачите, яка розетка невеличка. Али такі тяжкі. І длинні. Не пам'ятаю, то йому ще так само був правий. Чесно вам і не сказати. Птушечки співають. Ніби той симфонічний оркестр. Ось зараз виліземо. Такі ось завали, піровали. Нашов такого красотуна. Ось тут видно, що погрызенные древы, накрученные. Ну что, подписывайтесь на канал, палец вверх ставьте. Вот, порадую вас таким вот видео. Побачьте, что тут уже обгрызены лисом, тивоверкой, может рус, заяц який был. О, чего не фокусируя. Обгрызений. Ось это ось фокус. Класс. Супер. О, все, пойдем далее, пробежимся тут. Ось такое ось чудовне место. А ось уже грибки. Побачите, які красотуни. Ось на таким фоні. Як вам? Вот это супер. Ходим, шукаем до пары. Али, хотя надея слабая, бо я приехал это шукать так само до пари. Али бачите, як пошанцевало. Знайшов. Ось такий ось. Суперський рожок. Першого. Ось так ось. Такий подарунок до свята. Всім со святом, всіх. З наступаючим. Великдень. А я буду йти далі. Всім доброго відпочинку.